Шляхом таємного голосування 30 травня комітет Мукачівської міської ради визначає переможця конкурсу перевізників у місті. Участь у конкурсі беруть двоє перевізників, новостворене ММКП РБУ «Громадський транспорт Мукачева» та приватне підприємство «Мукачев автотранспорту пасажирських перевезень», яке цією діяльністю займається із 2007 року та надає послуги у цій сфері. Усі 13 членів комітету голосують за новостворене ММКП РБУ «Громадський транспорт Мукачева». Далі – без коментарів. На мою думку, прийдеться відповідати за порушення закону України про автомобільний транспорт та постанови 1081. А порушень тут виявлено чітко декілька. По-перше, що стосується конкурсу, проведення процедури проведення конкурсу, ви повинні були проголосувати про допуск чи недопуск відповідного підприємства до участі в конкурсі. Цього не було зроблено. Одне з порушень. Пакети документів претендента на участь у робочому органі відкриваються у присутності всіх членів конкурсного комітету на засіданні комісії. Ви просто перепутали конкурс з перевезення пасажирів з конкурсом на робочий орган. От з конкурс перевезення пасажирів пакети відкриваються до участі в конкурсу, вивчаються. А на робочий орган вони не вивчаються, а вивчаються прямо зразу на засіданні конкурсного комітету. Рішення виконавчого комітету номер 204/2018 про порядок проведення конкурсів злучення. Так ніби ви документи зачитайте з постанови. Що ваше рішення? Про постанову. Що вище? Документ чи постанови? Конкурс проводиться на основі постанови. Згідно з постановою, перевізник-претендент, який бере участь у конкурсі, повинен мати досвід роботи не менше 3 років в організації пасажирських перевезень. З 2007 року. І, значить, до виду діяльності робочого органу ми займалися пасажирським перевезенням. Так от ця довідка показує, у нас такі два види діяльності – вантажні перевезення і пасажирські перевезення. Так ця довідка з податкової 7 року підтверджує, що ми працювали і платили податки. РБУ не має досвіду роботи в перевезенні пасажирів. Ви його допустили до участі в конкурсі. Чому допустили? Бо скажіть мені, досвід роботи з перевезенням пасажирів 3 роки, не менше 3 роки. Де він має досвід? Голова комітету Едуард Барчій відповідати на запитання журналістів відмовився. Перевізники заявили, через такі явні порушення подаватимуть до суду. Конкурс пройшов по тому сценарію, що і був тому 3 роки назад. Тобто переможцем конкурсу стало ремонтне будівельне управління РБУ, яке абсолютно ніякого відношення не має до організації пасажирських перевезень. І коли розглядали документи на конкурсі, це основне, що є для підприємства, це досвід роботи в організації пасажирських перевезень, а також наявність фахівців в даній сфері. Так от, ремонтне будівельне управління і підтверджує документ про реєстрацію виду діяльності, там пункт 5 конкретно, що просто допоміжні послуги з перевезень. А допоміжні послуги з перевезень не являються організацією пасажирських перевезень. Робочий орган не може здійснювати перевезення, ще раз наголошую, перевезення, не тільки пасажирські перевезення, а перевезення і однозначно приймати участь у робочому органі. Теж було порушено цей закон. Місту обіцяють нові автобуси з покращеними умовами, а перевізників, які багато років надавали послуги, просто викинули на вулицю. Тож більше 100 людей втратили роботу, каже Іван Балога. Так налагоджена ця система по перевезенню пасажирів, як у місті Мукачеві. Мені кажеться, що не було в Закарпатті то 100%, а навіть і по цілій Україні. Відповідно, були розроблені розклади руху, схеми руху, інтервали руху. Перевізники кажуть, свої права відстоюватимуть у суді. Більше про ситуацію із міськими перевезеннями дізнаєтесь у підсумковій програмі «7 днів».